це ми Скляр. Іде далі Степанюк. Тікає на фланг, виконує нові, шукає Кулача. Той не дістається до м'яча. Неджеп це робить! Він пробиває. В принципі, без особливої підготовки, пробив зльоту, але удар виявився знов-таки не дуже сильним і не важким для Євгена Гальчука. Ще раз нам показують рух Скляра по флангу і його навіс. Трохи ця атака нагадала переможний гол у вороти Аріса, коли ось так Андрій Богданов завдав удару. Ну і потім Антюк встиг надобиватися. Якраз на роботу проти Ібрагіма Канечини було порушення правил. Тут Якубу класно продерся повз суперника. Дивимося повтори і звертаємо увагу насамперед на Ібрагіма Кане. Кане набігає. Там невеличкий поштовх був у спину Кане. І наслідок нього опинився Павла Рибенка. Наджеб Якубу відтер Кирюханцева від м'яча, але зумів Дмитро Мочньов допомогти партнеру. Кирюханцев, Кирюханцев знову пішов у водку. Ну і знову втратив м'яч у цьому епізоді. Наджеб Якубу. Якубо від ноги Кирюханцева вибиває м'яч за меч у футбольному полі. 71 хвилина. І де тільки ті сили беруть ворскляни і маріупольці для того, щоб грати в такий соковитий футбол і грати на подібних швидкостях. Рвуть там постійно обидві команди. Десь біжить туди Кащук, туди, де, власне, і було скупчення суперників. Побіг замість того, аби спробувати втікти на фланг. Кане, даруйте Якубу, Скляр. Власним прикладом продемонструвати життя приказки, футбольна приказка, що технічний захисник – це проблема команди. Якубо з м'ячем, Якубо. Якубо віддає назад, небезпечний момент може бути Павло Рубинов. Навісна передача, падіння Ібрагіма Канел, не фіксує, про що брав арбітр. Триває цей момент, Ігор Пердута, Пердута проскакує по суперка, Пердута, Пердута тягне м'яч далі. Простріля передача і в руках у голкіпера Євгена Гальчука м'яч опинився, але дуже важливо подивитися якраз на роботу.